Вони починаються раптово, можуть застати вас в будь-який час за кермом автомобіля чи на важливій співбесіді. Панічні атаки – раптовий приступ сильного страху, який викликає серйозні фізичні реакції організму. Війна в Україні докорінно порушила відчуття безпеки і призвела до стресу, психологічні наслідки якого можуть бути небезпечними для здоров'я майбутнього. Яка справжня причина панічних атак та як їм запобігти, дивіться у нашому сюжеті. Киянин Іван до повномасштабного вторгнення взагалі не знав, що таке панічна атака. Але почувши перші вибухи, відчув її на собі. Боротися з панічним станом допомогли рідні, зізнається хлопець. Я пам'ятаю, як задрижали у нас вікна, як задрижала будівля, і просто в тебе такий панічний страх починається. В тебе все, ну, я пам'ятаю, дуже сильно трусились руки, мене кидало в жар, то в холод, а потім от простір, він почав як звужуватись. Я пам'ятаю, я ще тоді попросив сестру, щоб вона мене схопила за руку, і от якраз це теж допомогло. Панічна атака може проявлятися у кожного по-різному, але серед головних симптомів визначають раптовий страх, порушення дихання, пришвидшене серцебиття та слабкість. Неврологиня Тетяна Майкова каже, в цьому стані у людини активізується імунна система. Високі рівні сахара крові, високі рівні щитоподібних гормонів, високі рівні інсуліну і полових гормонів. Тобто це такий взрив в мозку, який визиває потім реакцію різних систем організму. Перш за все, у такому стані потрібно повернути тілу відчуття безпеки. Допоможуть обійми, постійний рух, тілесний контакт, розмови та спеціальні вправи для дихання. Таким чином людина хоч трохи зможе відчути себе в безпеці. Швидко зняти приступ допомагають і медикаменти. Отримати їх можна лише після консультації з лікарем. Основа всіх наших проблем емоційних, психологічних – це дефіцит енергії. Дефіцит енергії психотерапії не лікується. Для того, щоб ви змогли зробити цю роботу, треба сили. Так от, щоб там був порядок, потрібні ліки. І тільки потім психотерапія. За статистикою психологів, від панічних атак страждають 20% жінок і 8% чоловіків. Частіше це пов'язано із тим, що чоловіки більш ментальні і у складних випадках шукають вихід. Жінки більш емоційні і в складних випадках шукають проживання, переживання. Тому і панічні атаки трапляються. Зачасту панічні атаки трапляються у людей 16+. У дітей вони рідко трапляються. В дітей частіше можуть бути істерики. Психологиня Оксана Сашенко каже, якщо панічна атака трапилась бодай один раз, то шанс того, що вона може повторитися, значно зростає. Ба більше, якщо не усунути приступи, вони траплятимуться частіше, а у деяких людей може розвинутися панічний розлад. Страх і паніку різні люди переживають по-різному. Вона не те, що може бути хронічною. Є люди, для кого це такий стиль життя. Просто є ті, хто навчився справлятися, і є ті, хто справлятися не навчився. За прогнозами МОЗ, після закінчення бойових дій психологічної підтримки потребуватимуть близько 15 мільйонів українців, а посттравматичний стресовий розлад позначатиметься на психіці ще від 7 до 10 років. Вікторія Білік, Руслан Оніщенко, Георгій Воронов. Новини «Правда тут».